З 1 листопада заборонено вивоз кругляка будь-якого, крім сосни. Відповідно, сільцови керуються даним законом. Але є розуміння те, що на час розробки положення діють старі сертифікати по всім іншим відповідно видам продукції. Для того, щоб не зупинити вивоз того, що є, наприклад, той ж самої сосни, плюс інших пиломатеріалів. І на даний момент положення доопрацьовується, є доручення Кабміна, залишилось ще 2 дні до допрацювання, спільно з регуляторною службою довести вже, скажімо, до ладу і відпрацювати, дошліфувати положення, щоб фінально його ж запустити в роботу в тому числі. Тому йде планова робота, йде відповідно, скажімо, все згідно чинного законодавства. На даний момент іде збирання цукрового буряку. Значить, зібрано вже приблизно 73% по цукровому буряку. Врожайність гірша, ніж була в минулому році, приблизно десь на 10%. Але цукристість є рекордною, тому що, знаєте, була у нас посуха, і відповідно, скажімо, вологі менше в буряку, а цукру більше. По нашим даним, ми зараз працюємо спільно з асоціацією, у нас достатньо великі прихідні залишки на рівні 500 000 тонн. От, і по виробництву ми очікуємо на рівні 1,2–1,3 мільйони тонн. Цього повністю достатньо, щоб забезпечити продовольчу безпеку, тому що загальне споживання всередині країни на рівні 1,5 мільйони. Тому я розумію, що тому комусь вигідно створювати штучні спекуляції, і комусь вигідно зараз розгойдувати ринок, тому що, ну, ви вже з вами вже бачили в лютому місяці, коли вже були схожі розгойдування, коли, пам'ятаєте, курс стрибанув дуже швидко, і дуже швидко зникли той же самий цукор, і мука, і борошно. Але ж ми зараз не бачимо підстав для того розгойдування, про що кажеться.